Понад 120 спортсменів 2004-2008 років народження з різних куточків Закарпаття взяли участь у чемпіонаті області з боротьби дзюдо. Серед них не тільки юнаки, а й дівчата. Мені подобається боротьба дзюдо. Прийомами захищати себе можна. Тренуюсь зараз дуже. Чого хочеш досягти? Великого результату. Хотів би поїхати на чемпіонат України. Ну, чим краще, тим ліпше. Почав займатися в 4 роки. Мої брати також ходили на тренування, і я теж мені сподобалось, я почав займатися. Вони майстри спорту, Ігор і Вадя. Один виграв дитячі Олімпійські ігри. Хочу стати чемпіоном Олімпійських ігор. Щоб досягнути такої цілі, треба пахати дуже багато. За перший змагалися команди з Ужгородщини, Мукачівщини і Шавщини. Супроводжують спортсменів і тренери. Кажуть, працювати з молоддю зараз непросто. Для того, щоб підготувати до участі у змаганнях, потрібно в середньому 10 років. Від телефонів відривати, від батьків залежить. Ну а що тут скажеш? Дуже тяжко. Із комфортних умов попасти в дисципліну – це дуже тяжко. Ну молодці, ходять зараз. Дітей дуже багато, маленьких. Зрослих тяжко утримати. Мотивації нету. Суддівська команда стежила за змаганнями, аби в результаті визначити кращих, які представлятимуть Закарпаття на загальноукраїнських турнірах. Виступають по двоє учасників і є певні правила оцінювання за китки, за технічні дії, порушення також даються учасникам. І вже будемо вирішувати, хто чемпіон, хто кращий. У цих змаганнях приймають участь діти 2004-2006 року народження. Для участі у чемпіонаті України і відповідно молодша група 7-8 року народження, де з переможців буде комплектуватися дитяча ліга дзюдо області. З кожним роком популярність дзюдо зростає. Цей вид спорту потребує підтримки і розвитку у краї. Так закріпити і проводити змагання і по Перечинщині, по різним регіонам. Тобто треба давати діткам можливість займатися спортом і розвивати здорове покоління. Також дуже важливо підтримка малозабезпечених діточок, а також діточок з обмеженими фізичними можливостями, дати їм змогу займатися спортом і забезпечити всім необхідним інвентарем. Хочемо, щоб ця вид спорту був популяризований на теренах Закарпатської області, щоб дітки представляли нашу школу дзюдо Закарпаття на теренах України, досягали висот і прославляли наше Закарпаття на всю Україну і на міжнародній арені. Варто додати, це перші змагання після карантинної паузи. І спортсмени, і тренери сподіваються, що і надалі зможуть активно тренуватися, аби представляти на чемпіонатах різних рівнів рідне Закарпаття.